Зранку мисливствознавці Запорізького лісомисливського господарства Артем Коваль і Роман Бехало заїхали до фермера Олександра Пуца, який проживає у селі Морозівка в Запорізькому районі. Чоловіки завантажили у ниву кілька мішків із кормом для диких тварин. Зерна тут пшеничні, кукурудза, там сімочка, гарбузова сімочка. Все передали, щоб животних підкармлювали. Капусту. А чому саме тут у вас зберігаються оці насіння? Ну, я добытчик, я більше всіх привозив сюди. Є де хранення, я все. В гаражах він лежить, везде лежить. 36 тисяч гектарів Запорізького лісомисливського господарства поділені на 5 ділянок. Міжрайонний мисливствознавець Роман Бехало курує правобережні угіддя Хортицького лісництва. Створив тут кілька годувальних майданчиків у найбільш безпечних для тварин місцях. Спеціальні годівниці, зроблені людьми, косулі і кабани обходять стороною, каже чоловік. Їх уподобали птахи. Фазан був. Фазан сюди приходить. На іншому майданчику, розташованому серед поля, мисливствознавці вказують на сліди диких кабанів. Тварини з'їли раніше завезений для них корм і залишили після себе порожню купальню. Сюди чоловіки висипали зерно ячменю і пшениці. Така природна годівниця більше приваблює місцевих парнокопитних, розповів Артем Коваль. На цій ділянці у нас розташована так звана купальня, яку ми ліємо відроблене машинне масло, чуть дизельного палива, для того, щоб кабани могли, вони люблять купатися і таким чином очищають себе від паразитів. Тут же ми висипаємо корма, підкармлюємо кабанів. Ще одна кормова ділянка з купальнею розташована у полі біля ліска. Тут дикі тварини також з'їли заготовлений для них раніше корм. Чоловіки висипали поруч із масляною ямою капусту і соняшникове насіння. Кажуть, натуральних кормів звірям поки вистачає, але вони залюбки харчуються і принесеними людьми. Зараз у правобережних угіддях знайшли прихисток щонайменше 9 сімей диких кабанів із приплодом. У гайках вони залишають характерні сліди. Співробітники лісомисливського господарства намагаються підтримати популяцію цього аборигенного виду дикого кабана на оптимальному рівні. Було стадо свиней, перерили, шукають теж кормову базу, кормляться. Чим саме? Ну, черв'як, лічинки різні. Коріння? Коріння тут є, тут он дубове насаджені, теж жолудь. Тут раніше було багато свиней, але вони часі поуходили на Дніпропетровську сторону. Чому? Ну, не було кормової бази. Ніхто не займався, ми займаємося. От зараз запустили поголов'я, от зараз кормом їх постійно, що є пізні виводки, підкармлюємо, щоб вони нікуди не вийшли. У Хортицьких угіддях розставлені межеві й попереджувальні знаки, які забороняють полювання без дозволу. Зараз дозволено полювання на лисицю, зайця-русака, фазана, водноплавних птахів, качок, гусей, лисьок. Однак, за словами Артема Коваля, крім організації мисливства, одна з головних функцій підприємства – відтворення і регулювання поголів'я диких тварин. Це заходи, які направлені на те, щоб відтворювати дичину, щоб вона концентрувалася в угіддях, вона переживала важкі періоди у своєму житті. Таким важким періодом є пониження температури, сніговий покрив. Дичина – це козуля, кабан, заєць, фазан, сіра куріпка. Також інші види тварин, які можуть підходити на годівниці. Ці балки можуть бути практично всі види дичини, яка в наших угіддях зустрічається. Є в лісомисливському господарстві власні посівні поля, на яких вирощують кормові культури. Єгерська служба заготовлює для тварин сіно і віники з гілок дерев. Допомагають із кормами і місцеві агрофірми. Ольга Ларіонова, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.